Весь інтернет-простір України заполонили гучні назви, такі як Вінницькі Мальдіви, Загублений куточок раю. І це все наші черепашинці. Сьогодні у декількох кілометрах від обласного центру на Вінниччині знаходиться невеличке село з багатою історією, яка оповита таємницями та легендами. В це важко повірити, але колись на цих землях проходили війська римських легіонерів та проживали протислов'янські племена. Якби ця земля тільки вміла говорити, вона б розказала нам чимало таємниць. Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я. Тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я. Тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою. Від двох версій. Перша версія, що в нас дуже таке багате минуле історичне, що дуже вистраждана наша земля, багато жертв людських тут було. І тому черепашинці побудовані на черепах людських. Інша ж версія, що в нас водилося багато дуже панцирних черепах. І від цього і пішла назва черепашинці. Вперше про село Черепашинці дізналися в 16 столітті. На початку 17 століття на село часто нападали татари, і село було вщент розбите, а люди були забрані у рабство. Цілілі ж люди перемістилися більш на 3 кілометри, де зараз нинішнє село знаходиться. Ось з цього і почалося наше село. Кращу долю. І влада в нас змінювалася за владою, але люди завжди прагнули до кращого. Василечку, а як же зі службою для хлопця? А? Твоя служба – вірний кінь та чисте поле. Людям служи! На початку 18 століття село належало польському вельможі Любомирському, але згодом він подарував село разом з його землями жителями своїй племінниці на весілля, коли та виходила за пана Холонецького заміж. Потім таких історичних даних немає, як воно потрапило саме вже в правління династії пана Здіховського. Але правив він тут дуже довго, з 1833 року і по 1917 рік. Тут був і маєток їхній побудований, тут вони, виходить, жили і працювали, і люди працювали на них. У центрі села поруч із сільською радою колись були земляні фортифікаційні укріплення. Стояла тепер неіснуюча в'їзна брама. Нині ще зберіглися залишки давніх валів, а також засипані рови. Зараз на місці колишнього замку збудовано стадіон. У 1990 році знищено залишки південного валу та рову, а разом із ним і старовинний палац. Ще в Черепашинцях є будівля, яку можна назвати «склеп в квадраті». До революції вона була фамільним склепом-усипальницею родини Здзеховських. А за часів СРСР із неї зробили магазин.
тобто склеп, якщо перекласти польською мовою. Підкосила і пережили наші люди і голод, і війна нас теж торкнула, Друга світова велика вітчизняна війна. У нас загинуло 178 односельців, є в нас пам'ятник обеліск, де викарбувалися їхні імена, і ми завжди вшановуємо їх, цих людей, які поклали своє життя за кращу долю. Також велися бої і в нашому Черепашинецькому лісі, був там загін партизанів, 24 партизани загинули, серед них була і радістка Тоня Мілова, вона теж загинула. Сьогодні в Черепашинцях зростає нове покоління – справжніх героїв. До лав сучасного козацтва вступають як хлопці, так і дівчата. Про міць їхнього бойового духу та козацьку спритність давно знають на Вінниччині. Саме така молодь є яскравим прикладом патріотичного виховання. Українське козацтво! Рідну хату зберігати, тата й маму шанувати, честь і роду ворушити, Україні служити. В Черепашинцях вміють вшановувати пам'ять про власних прадідів. Тому кожного року в травні сільська громада вшановує героїв Другої світової війни біля обеліску в центрі села. Зі слізьми на очах. 73-ю річницю, як завершилася та страшна непоправна війна. Здається, жити та радіти. Але, на жаль, сьогодні ми також знаємо, що таке війна. Не тільки зі слів, з підручників, але те, що в нас відбувається на Сході. Немає сьогодні живих в нас ветерани війни. Є одна вдова, є також прирівнені, але є в нас ще діти війни, які також не зі слів, не з підручників, а знають, що таке жити, коли в дитинстві над головою снаряди, а також поруч іде смерть. Хочеться побажати всім на мир, і миру не тільки. Зараз у Черепашинцях є власний герой – людина, яка півжиття віддала на відбудову села – Іван Арсеньович Боримський. За власну працю заслужив звання Героя України з врученням Ордена Держави, за визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку сільськогосподарського виробництва, впровадження прогресивних технологій та сучасних форм господарювання, багаторічну самовіддану працю. Має орден за заслуги першого, другого і третіх ступенів. Він є заслуженим працівником сільського господарства України, має відзнаку президента України, ювілейну медаль 20 років незалежності України. Але найбільша його нагорода – це безмежна довіра та повага в усьому районі. Завдяки підприємству «Стовпромінь», яке він очолює, у Черепашинцях відбудовано школу, зроблено дорогу та поліпшено благоустрій. І в нас почалася розбудова з того, що в нас були створені три таких невеличких колгоспи. Вони працювали, тоді об'єдналися вже в один потужний колгосп імені Леніна. А зараз на даний час то в нас перейшов цей вже колгосп в «Стовпромінь», який досі працює потужне товариство. Село вже стало розбудовуватися в 70-ті роки. Спочатку були звичайні хати, старенькі, а вже потім, вже згодом, вже стали і будинки багатоквартирні будувати. Село в нас населення було 2 тисячі, 2,5 тисячі, тому і молоде таке село було. Люди розбудовувалися, тому що бачили, що це село перспективне, що тут можна жити і працювати. В Черепашинцях вміють берегти ДНК власної нації, а саме старовинні рушники, посуд, знаряддя праці. У дитячому садочку є кімната-музей, де малечі з дитинства розповідають про рідну культуру. А в бібліотеці є ціла експозиція стародавніх речей. У сільському будинку культури ми зустріли вишивальницю. Роботи майстрині відомі навіть за кордоном. Олена Вікторівна зізнається, що хоч вишивка є справою досить цікавою, та молодь не квапиться братися за голку. Орнаменти різні народи вишивали, квіти вишивали, рушники там з маками, лебеді, такі більше простими нитками, тоді ж моліне не було, різними нитками, хто які де міг дістати, такими й вишивали. У нас була дуже вчителька хороша, Надія Васильівна, вона нас вчила вишивати, вона дуже гарно вишивала. В центрі села знаходиться найказковіше місце для малечі – дитячий садочок.
Наш садочок відвідує 57 дітей. В ньому діє дві різновікових групи. І на базі нашого садочка навчається перший клас. Для створення оптимальних умов перебування дітей в дошкільному закладі матеріально-технічна база постійно вдосконалюється і модернізується. Завдяки участі в різноманітних конкурсах, а це районні і обласні конкурси були, замінено всі вікна в нас на енергозберігаючі, утеплено фасад приміщення, зроблено перекриття даху, закуплено на матрасники, зроблено капітальний ремонт молодшої групи, розмальовано художником групи. В садочку створено всі умови для повноцінного перебування дітей. У селі працює школа Черепашинська загальноосвітня 1-3 ступенів. Поділяється на молодший і старший корпус. Зараз про таку школу мріють усі батьки, не лише Калинівського району, а й Вінниччини. Для дітей тут є абсолютно все, що треба. Приміщення капітально відремонтоване як зовні, так і зсередини. Сучасно оснащені класи, зона відпочинку з вайфаєм та видограєм. У бібліотеці, крім книжок, є ще орбітрек та бігова доріжка. У кожному класі сучасна дошка та новесенькі парти. На стінах коридорів стенди із здобутками учнів. Педагогічний колектив схожий на велику та дружню родину. Викладачів учні люблять та поважають. А одним з найзатишніших місць тут є шкільна їдальня. Всі страви там готують з любов'ю, а продукти для харчування зберігають у новесеньких холодильниках. Треба відзначити, що не всі ресторації можуть похизуватися такими умовами праці. І я вас можу запевнити, що жодна ресторація не готує так смачно, як кухарі цієї їдальні. Отож, зростаючи у таких умовах, молодь постійно самореалізовується. Яскравим прикладом тому є колектив «Веселики». Діти прославили піснею своє село по всій Україні. Одним із здобутків сільської громади є діюча амбулаторія. Про її роботу нам розповідає головний лікар. Як амбулаторія, вона функціонує, якщо не помиляюся, з 2000 року. До цього тут був просто ФАП, тобто будівля була, але вона була як ФАП. Ну, населення прикріплено зараз територіально, це близько 3000, 3000, там 100-3200. Якщо сказати про тих, хто лікується не то, що постійно, але скільки на прийом приходить, це в середньому 20-30 людей. Є в нас кабінет, тобто денний стаціонар, палата денний стаціонар на 7 ліжок розрахована. Потім є стерилізаційна, кабінет здорової дитини, два кабінети лікаря, щеплювальний, маніпуляційний кабінет, фізкабінет, кабінет акушерки, кабінет фельдшера, котельня. Получається 11-12 кабінетів. Є в Черепашинцях особливе місце – Намоляне, церква Святої Покрови. Це наше святе місце, де наші предки тут молилися, і в даний час ми теж молимося, і думаємо, що після нас теж будуть ходити і молитися. Цей храм було збудовано ще в 1888 році. Проте регулярно справляти службу йому довелося недовго. У 1888 році він збудований, а на цьому місці ще в 1786 році була старовинна церква. Була потім вона продана Заливарщину, потім після неї знову поставлена прихожанами церквушка. Також вона була продана в Антонопіль, а вже громадою в тодішній час села Черепашина було збудовано в 1888 році цей храм. Після війни, в 49-му році, він був закритий. І було, як кажуть, розвалено, розкрадено. Хімсклад був, потім зерносховище. І вже в 90-х роках почали люди збиратися і відновлювати цю нашу святу. За Радянського Союзу церкву позбавили куполів і пристосували під склад. Перекрили всю споруду рубіроїдом, від якого і досі лишилися чорні сліди на стінах. А за часів незалежності храм передали знову громаді. Зараз його відбудовано, і люди регулярно збираються на службу Божу. Я вже тут служу 20 років.
Справжньою красою в центрі села є відремонтований будинок культури. У холі всіх гостей зустрічає портрет Кобзаря. Є у клубі золота сесійна зала, де засідає єдиний в Україні жіночий депутатський корпус. У концертній залі є власний антикваріат – люстра, яка минулого століття висіла у Вінницькому театрі Садовського. Зараз вона освітлює розкішну концертну залу. На першому поверсі працює прозорий офіс та приймальня сільської ради. Як керувати успішним селом, ми запитали в сільської голови. Посаду сільського голови Черепашинецької третинної громади займаю з 2009 року. Це приносить задоволення. І що навіть ви звернули увагу, побачили ті всі установи, в якому стані знаходяться, яке наше село, і це зразу ж зрозуміло стає, що живуть у нас роботящі люди, які сьогодні думають не тільки про сьогоднішній день, а й про майбутнє. Напевно, що навіть і наші предки цим керувалися, тому що всі ті заклади, які ви бачили, які в нас є, вони є добротними, і їх тільки потрібно підтримувати. І люди в нас працьовиті. Взагалі все, що не відбувається, воно відбувається за рахунок наших працелюбних людей. В минулому році завдяки районній раді, завдяки нашому місцевому сільськогосподарському підприємству було прокладена тротуарна доріжка, а також дорога. Наші місцеві жителі, односельчани Мартинюк Юрій, який спочатку розмалював біля школи зупинку за ініціативи нашого приватного підприємця. А коли ми побачили таку прекрасну зупинку, ми вирішили зробити її в центрі села і при в'їзді, також на підході і при в'їзді села. Дуже приємно спостерігати, що з кожним роком наше село все більш удосконалюється, все більш розквітає, і я дуже рада. На даний момент бажання їхати в цьому місті немає. Тут достатньо добре працювати, на хороші колективи, доволі привітні люди, тобто нормально не роботи. Бути центром ОТГ – це перше. А друге, щоб ті дороги, які є зараз центральними, щоб вони були в кожній вулиці. І наша молодь не виїжджала, а залишалася у селі, тому що для цього були створені ці дороги. А насамперед були дороги робочі місця. Thank you.